Зараз ви чуєте, як скриплять старі двірники, при тому, що йде досить така сильна злива. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на тесті Bosch Aero Twin. Купили на Nissan X-Trail. Передні, тут одна більше, друга менше. От. Дуже довго шукав, до цього теж були двірники, але те, що з ними трапилось, звичайна річ, стали дуже скрипіти і дуже погано витирати. Особливо вночі, коли йде дощ, зустрічний потік машин дуже вас сліпить. Тому дуже опирав, іскав і вирішив не шукати дешеве, а купити щось толкове і нормальне. Дуже сильно рекомендували від Bosch Aero Twin. От. По відгукам сказали, що вони досить дуже гарно працюють, дуже у них хороший термін придатності. От. І немає шуму при їхній роботі. Вже встановили, зараз хочу змочити скло і протестувати. Так, зараз дружина за кермом, хочу змочити водою і подивитись. Супер ефект, просто ефект супер. Ще раз. Погляньте. Клас. Тихесенько, все добре витирається.